Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Через економію електроенергії зростає ризик ДТП з пішоходами. Як убезпечитися? Про це сьогодні говоримо з речницею патрульної поліції Дніпропетровської області Людмилою Копиленко та керівником навчального центру «Автошкола» Микитою Нем'ятим. Вітаю вас. Доброго дня. Людмила, почнемо з вас. Будь ласка, розкажіть, чи зростає ризик ДТП у такий темний час? Звичайно, коли у нас така ситуація в місті, коли ворог б'є по таким інфраструктурним нашим об'єктам, що відповідають за електрику в нашому місті, і ми змушені економити, місто виключає в вечірній час світло, то, звичайно, ризик ДТП зростає. Чому? Тому що пішоходи, які не користуються світлоповертальними елементами, не виділяють себе у темний час доби, вони, звичайно, непомітні для водіїв. Хочу сказати, що ще з листопада 2020 року Кабмін ухвалив рішення, що обов'язково для пішоходів використовувати світлоповертальні елементи, і це закріплено у правилах дорожнього руху. Для чого це потрібно? Для того, аби була безпека дорожнього руху. Нагадаю, що пішоходи – це теж учасники дорожнього руху, і вони мають дотримуватися правил дорожнього руху. Як приклад, тут є у нас таке дослідження, і воно каже про те, що під час руху автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар водій може помітити пішохода на відстані 25-30 метрів. Інколи цього буває недостатньо, щоб загальмувати. Але якщо пішохід має на собі світлоповертаючі елементи, то відстань його видимості вона значно збільшується до 130-150 метрів, а з дальнім світлом фар водій може помітити людину, яка переходить проїзну частину від 300 до 400 метрів. Саме от тому є необхідність саме зараз використовувати світлоповертальні елементи. А якими можуть бути світлоповертальні елементи? Ну, світлоповертальні елементи можуть бути різними. Вони досить широко представлені. У нас і в інтернет-магазинах, і в велосипедних крамницях. Це такі невеличкі брелоки, наклеєчки. Це браслети. Наші шкільні офіцери під час занять для дітей завжди це показують, демонструють, як вони виглядають. Коли ми ще минулому році приходили на заняття до шкіл, то і робили такі невеличкі подарунки для дітей, аби вони їх використовували. Дуже добре, що і батьки свідомі, відповідальні, вони купують для дітей одяг з цими світлоповертальними вставками. Зараз є і наплічники, у яких є ці вставки. Треба от саме для дітей подбати про це. А люди, які більш дорослі, вони можуть все ж таки придбати для себе оці світлоповертальні елементи і їх використовувати. Можна почепити на руку, можна почепити на наплічник, на сумку, там, де є водію, там, де буде видно. А наскільки важливо велосипедистам також використовувати такі елементи на одязі? Ну, дивіться, велосипедист – це теж учасник дорожнього руху, і згідно правил дорожнього руху він теж повинен, аби його транспортний засіб був обладнаний ліхтарями, і, звичайно, він теж має виділити себе у темний час доби. Тобто це його також стосується. Дякую вам. Микито, вам слово. Як же, от, на вашу думку, водію бути обережнішим, обачнішим, яке світло краще використовувати, от, аби в такий небезпечний час, коли темно, не було ДТП? Я вам скажу, що водію дуже важко це робити. Це практично неможливо, тому що дуже багато людей, вони не знають правил дорожнього руху взагалі і пересуваються дорогами, пересувається саме темними дорогами, тому і дуже акцентую увагу на те, що не тільки людей, а й дітей дуже багато, які виходять, які ходять вздовж вулиці. Тому водію дуже складно це робити. Моя рекомендація як фахівця з цього приводу, водіям менше їхати з меншою швидкістю, тому що розуміти, що зараз взагалі темно, дуже багато вулиць, люди ходять у темному одязі,
Тому, будь ласка, користуючись нагодою, хочу закликати усіх водіїв їхати набагато, набагато з меншою скоростю, да, повільніше, для того, щоб завчасно побачити, що є пішохід, для того, щоб його елементарно не збити. Тому що це дуже велика трагедія буде і для водія, і для пішохода. Він може бути нормальним водієм та нормальною людиною по житті, так же, як і пішохід, але це справа така випадку, скажімо так, да, збив і все. Тобто це дуже велика трагедія. Водії, будь ласка, їдьте набагато з меншою швидкістю. Покажіть, будь ласка, що сьогодні ви нам принесли? Я сьогодні вам приніс ось такий от жилет. Це світлоповертаючий жилет. Це, на жаль, в нас люди звикли, що світлоповертаючі жилети – це тільки для працівників дорожніх служб. Але це нормальна європейська практика. Такий світлоповертаючий жилет, я вам чесно скажу, я його взяв з авто, я його вожу особисто. Для чого? Якщо, наприклад, мені потрібно десь вийти у темну пору доби, я не вагаюся з цього приводу, я його надягаю, та і все. І це норм взагалі. Я вважаю, що на законодавчому рівні повинно зобов'язати і водіїв велосипедів завжди одягати ці світлоповертаючі жилет. І на законодавчому рівні зробити так, щоб ще і дітям. У нас в учбовому центрі є соціальний проєкт, називається «Дитяча автошкола». Ми дітей завжди одягаємо це з дитячої автошколи, цей жилет. От, ми з дітей, це спеціальний саме дитячий жилет, ми його одягаємо для того, щоб діти звикали до цього. На жаль, це дуже така діковинка, скажімо так. Тобто це так дуже на це дивляться, такий жилет, цього немає нічого такого страшного, жилет одягли і все, і дитина у безпеці. Навіть якщо дитина, наприклад, катається на самокаті, на велосипеді, на подвір'ї, навіть якщо це світла пора доби, це потрібно дітей привчати до того, що одягай цей жилет і ти будеш більш помітним, тому що, на жаль, дуже багато водіїв рухаються з великою швидкістю і в житлових зонах, і ні поліція, ніхто за це не наглядає за цим, ніхто не штрафує водіїв у житлових зонах, а багато дітей там зараз відпочиває, а саме ще тому, що був у нас карантин, діти всі були на подвір'ях, потім зараз у військовий час, школи не працюють, всі дітям нікуди діватися, вони гуляють на подвір'ях. Водії дуже швидко їздять, тому користуючись ще нагодою, хочу закликати всіх батьків, будь ласка, купіть дитині отакий от маніжку, так звану. Будь ласка, нехай вони їздять. Це маніжка навіть несе ще й функціонал який. Якщо на дитині гарна курточка якась, то вимажеться маніжка спочатку, а потім курточка або які речі. Да. Тому, будь ласка, одягайте на дітей, і це нормальна практика. Привчайте до цього дітей. Ну, і від себе хочу додати, що, от, зокрема, про дітей, от як пані Людмила казала, є наплічники з такими елементами, є популярні модні кросівки, які також світяться в темноті, є такі спеціальні курточки, які от як цілковита, там така тканина є. Тобто це навіть часто зараз популярно. Ань, розумієте, це все є, це гарно, але людей треба навчати і повинна і реклама цього бути, щоб люди розуміли, що це правило гарного тону. Одягати у темну пору добі щось світлоповертаюче для того, щоб ти був на дорозі більш помітний. Ми можемо, дуже є багато речей, я згоден з вами, і кросівки, і дуже багато людей, які, і навіть є дуже багато фірм, брендів відомих, які спеціально, наприклад, для людей, які бігають, вони для них роблять кросівки з світлоповертаючими елементами. Це все гарно, але людям треба казати, що, друзі, будь ласка, одягайте це все і показувати власним прикладом це. От це, я думаю, буде більш суттєво.
От я хочу ще додати, от ми публікували у себе на сторінці, також постійно нагадуємо користуватися світлоповертальними елементами, як люди виглядають у темний час доби у чорному одязі, це зовсім непомітний для водія, синій одяг помітний з 15 метрів, червоний з 22, жовтий з 35, білий з 53, а от світловідбиваючі елементи – 130 метрів. Це вже може казати про те, що водій може зорієнтуватися, побачити вас на дорозі. А якщо ви йдете повністю у чорному одязі, а на жаль, у нас дуже багато людей використовують саме такий темний одяг, особливо вже в холодний час, холодну пору року, то от у нас, на жаль, бувають такі і ДТП, коли мало того, що люди просто інколи порушують правила дорожнього руху, не переходять дорогу у невстановлених місцях, тобто вони ще й не виділяють себе на дорозі, вони непомітні. Я хотів задати питання Людмилі. Людмила, як ви вважаєте, на ваш погляд, як працівника поліції, 51 гривня штрафу – це досить для того, щоб стимулювати пішохода дотримуватися правил дорожнього руху? Звичайно, це недостатньо. Це лише на мою особисту думку, але цим питанням мають вже перейматися наші законодавці і, звичайно, підвищувати відповідальність пішоходів на законодавчому рівні. А яким чином поліція стимулює цю ситуацію, щоб, наприклад... Справа в тому, що поліція не є законодавцем. Ми можемо лише рекомендувати, але ми не виступаємо законодавцем. Тобто є рекомендації від поліції? Ми, звичайно, рекомендуємо, які треба зробити, щось зробити для того, щоб поліпшити цю ситуацію, але, на жаль, ми не можемо встановити, ми хочемо, щоб штраф був от стільки-то чи от стільки-то. Тобто це вирішує тільки законодавчий орган, Верховна Рада. Були подані законопроєкти про збільшення цього штрафу там останні 5 років, здається, не один. Але от поки що маємо лише такі офіційні. Також у мене ще питання, Микито, до вас. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно водію, якщо його швидкість, ну, уявімо, 80 або 70, так, скільки потрібно йому метрів, аби терміново відтормозитися, якщо людина одягнена повністю у чорний колір? Це дуже відносні цифри, вони залежать від багатьох факторів, від резини, від швидкості реакції, від покриття, вологи, невологи, який асфальт, асфальт теж може бути різним. Це залежить від тоноване скло, нетоноване скло. Дуже багато факторів є, тому є деякі цифри, але я вважаю, ми так навчаємо людей, що вони не є коректними, тому що люди намагаються запам'ятати ці цифри, але у кожного ще і глазомір різний. Тобто для вас, наприклад, 15 метрів – це буде одна відстань, для мене це буде інша відстань. Тому є... чисто саме суто математичні дані, що авто за секунду проїжджає 12-15 метрів. От виходячи, от секунда пройшла, 12-15 метрів авто проїхало. Це ми беремо населений пункт, це ми беремо такі середні дані. Да? Як ми їх взяли, ми 60 км на годину або 50 км на годину, да? Розділили і отримали цей метраж, скажімо так. Тому, якщо знаючи цю інформацію, водій повинен розуміти, що 2 секунди, раз-два, це він там чихнув або моргнув, всі 12 метрів він проїхав. Тобто, виходячи з цього, він повинен робити, вистроювати свою траєкторію руху і свою швидкість руху, що найголовніше, таким чином, щоб знати, що якщо от зараз вибігає, наприклад, якась бабуся, от вчора на житловому масиві Тополя збили, я не знаю, там вона жива залишилась чи ні, але знову ж таки, там, це невідомо, там, з якою швидкістю їхав водій, да? От, але щоб водій розумів, да, що і швидкість вбивається, по-перше, а по-друге, то він повинен бути більш оглядати місцевість для того, щоб ідентифікувати бабусю або якусь дитину, або там якусь автівку, яка їде, та інше. Дякую вам. Ви хотіли ще щось? Завжди треба, от коли ми бачимо, коли водій їде, бачить пішохідний перехід, чи, наприклад, якийсь майданчик дитячий, де можуть теоретично знаходитись діти, краще запригальмувати, зменшити, звичайно, швидкість, аби не було таких прикрих випадків. Дякую вам. Чи будуть питання?
Микрофон, будь ласка. Добрый день, Забуга. Максим, наше место. Подскажите, пожалуйста, полиция, возможно, сейчас уже проводит некие рейды, либо будет проводить такого рода разъяснительную работу, мероприятия, чтобы действительно людям рассказать, людей проинформировать и, в принципе, повысить присутствие патрульной полиции в темное время года. Это очень позитивно влияет на... Ну, дивіться, у нас зараз все ж таки ще є комендантська година з 12-ї, тобто патрульні завжди оглядають, чи дотримуються люди цієї комендантської години. А профілактичні заходи, звичайно, у нас ще і шкільні офіцери, вони проводять, і інспектори відділу зв'язків з громадськістю, вони зараз роз'яснюють, також проводять заняття, і, до речі, і в автошколах, і з дітьми, вони спілкуються на цю тему посилено, тому що от саме зараз є дуже така виникла нагальна потреба використовувати світлоповертальні елементи. Згодом у нас ще буде акція така, ми будемо виходити на вулиці, будемо спілкуватися з людьми, показувати безпосередньо самі ці світлоповертальні елементи, і навіть якщо у нас там буде можливість, будемо дарувати дітям такі невеличкі презенти. Чи будуть ще питання у вас? Возможно, подскажите вопрос по свету фар. Этот, в принципе, аспект как-то регулируется, потому что, опять же, зачастую ситуация возникает, когда пешеход в пересвете фар просто не виден. Да? Идет встречный поток машины, вот человек стал невидимым. Ну, из практики. Может быть, как-то, в принципе, вот что-то в этом направлении делается или предполагается сделать. Спасибо. До кого у вас зараз питання? А, наверное, до всех учеников. Если есть что об этом. Ну, справа в тому, що я вважаю, що це вже культура водіння водія. Наскільки я знаю, це не дуже коректно включати дальне світло фар, особливо коли ти їдеш в місті. От, а коли вже за містом, то звичайно ми використовуємо світло фар. Головне зробити так, щоб не засліпити водія, який йде на зустріч. Не знаю, може ви щось можете додати? Так, звично, все саме завжди є що додати. Ми водіїв навпаки навчаємо, щоб вони майже завжди вмикали дальні світло фар. Ми їм аргументуємо таким чином, що коли ви зіб'єте, не дай Бог, людину, то нікого не буде бентежити дальнє світло фар у вас, ближнє світло фар, або взагалі ви без фар там їхали. Так? Тобто ми навчаємо водіїв і кажемо, будь ласка, робіть і вмикайте все, що у вас є у авто, для того, щоб бачити. Тому що, по-перше, це по закону. Ви, як водій, повинен зробити так, щоб вам було безпечно їхати раз, щоб ви бачили, куди ви їдете, два. Ви можете не помітити дуже багато ям, які є, відкриті там ливньовки, наприклад, там якісь автівки можуть їхати, теж є такі люди, які не вмикають світло фар. Тому вмикайте і навіть у житлових зонах їдьте з дальнім світлом фар для того, щоб бачити. На жаль, зараз дуже багато людей по статистиці там більше випиває людей більше на 30% зараз з воєнним періодом. Тобто більше цих людей, так. Вони гуляють десь... А від кого це статистика? Це статистика від бізнесу, котрий займається алкогольними напоями у нашому місті. Так, тобто це статистика, вона достовірна майже, да. На 25-30% збільшилося продаж у людей, які займаються продажем алкоголю у нашому місті. На стресі, грубо. Да, і ці всі люди, вони ж не тільки вдома, вони ж виходять на вулицю, не де Бог його там збити, а, на жаль, в кодексі про адмінправопорушення, якщо я не помиляюся, зараз скажу вам точно, що людина, яка у стані алкогольного сп'яніння порушила порушила правила дорожнього руху 136 гривень. Тобто це смішна сума. Це сума навіть дешевша, ніж там, вибачаюсь, там пляшка горілки, наприклад, або пляшка коньяку. І ця сума, вона не стимулює людину до чогось, да, там якось
дотриматися правил дорожнього руху. Тому я скажу як водій, по-перше, що я, наприклад, так роблю, я коли заїжджаю, я не бачу, я вмикаю дальній світлофар. Звичайно, якщо їде авто назустріч мені, да, я бачу, що я його засліплюю, він мені це маякує. Да. Між водіями є такі позначки, які позначають, що ти мене засліплюєш, я перемикаю з дальнього на ближній. А коли я їду просто по вулиці, вона темна, я не хочу нікого збити, я не хочу своє авто, яке ремонтую за свій рахунок. Так, мені ніхто цього, це не державне. На жаль, маємо закінчувати. Тому я вмикаю завжди дальній світлофар. Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Людмила Копиленко, речниця патрульної поліції у Дніпропетровській області, та Микита Нем'ятий, керівник навчального центру «Автошкола». Говорили про те, як убезпечитися через те, що наразі через економію електроенергії зростає ризик ДТП. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».